Прокремлівські медіа під забороною. Рада нацбезпеки і оборони ввела санкції проти соратника Медведчука та анулювала ліцензії 3 його телеканалів – 112-го, ЗІК та NewsOne. Санкції пізно ввечері підписав президент Володимир Зеленський. Вони накладаються на нардепа від опозиційної платформи «За життя» Тараса Козака. Саме його називають гаманцем путінського кума Медведчука. На нього й оформлені ці медіа. Вони вже припинили мовлення вчора о 23-й годині. Окрім цього, заблоковані всі активи Козака. Його рахунки заборонено виводити активи та передавати бізнес іншим людям. Санкції діятимуть 5 років. Скасувати рішення РНБО може глава держави або Верховний суд. В Офісі президента України санкції назвали боротьбою з російською пропагандою в Україні, а в СБУ мають докази фінансування каналів з Росії. Відверта та маніпулятивна пропаганда має отримати жорстку реакцію саме суспільства. Робота Служби безпеки також заслуговує на окрему подяку. Жодного сумніву, що всі загрози національній безпеці України отримають ефективну та законну відповідь. Проти України ведеться гібридна війна, зокрема і на інформаційному полі. Ми маємо системно їй протидіяти, аби захистити інтереси держави. Запровадження санкцій – ще один важливий та послідовний крок для цього. Існує велика різниця між свободою слова та відвертою антиукраїнською риторикою. Свобода слова закінчується там, де з'являються ознаки посягання на територіальну цілісність та суверенітет України. Блокування проросійських медіа сколихнуло соцмережі. Всю ніч українці коментували санкції, кепкували з кума Путіна Віктора Медведчука. А хтось назвав це найкращим вчинком президента Зеленського на посаді та помітили зв'язок з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Вже на ранок депутати від ОПЗЖ оточили парламентську трибуну. Нардеп Вадим Рабинович кричав про буцімто утиски свободи слова, назвав Зеленського фашистом та пригрозив імпічментом. Реакція депутатів інших фракцій була красномовною, а нардеп зі «Слуги народу» Микита Потураєв зірвався на сміх. Ми ініціюємо процедуру імпічменту президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Але як наші діди та батьки свого часу зупинили і перемогли фашизм, ми, їх нащадки, зробимо те ж саме і переможемо. Но пасаран, фашизм не пройде. І ви всі погибнете, тому що ви дьявол, фашистський дьявол. Вставай, страна огромная!